Навчальний центр високомобільних десантних військ відзначає першу річницю з дня створення. Це єдиний центр в Україні, де за 2 місяці вчать бути справжнім десантником. За рік підготовку тут пройшли понад 5 тисяч контрактників та мобілізованих з усієї України. Нині кількість охочих стати до лав ВДВ зросла, на це вплинуло підвищення зарплатні. Однак головне, кажуть командири, бажання, фізична та моральна підготовка. Ази десантної науки спробували збагнути і наші кореспонденти. За воротами цієї військової частини – навчальний центр високомобільних десантних військ України. Сьогодні йому виповнюється рік. І вперше сюди запросили журналістів. Пропонують стати курсантами. Видають форму і у класи. Заходимо в навчальний корпус навчального центру. Перший іспит, який проходять кандидати на контрактну службу – це психологічне тестування. Ось нас завели у цей кабінет. Тут скрізь розкидані сміття, навіть є снаряди. А тестування проходить під звуки розривів і гулу бойової техніки. Інструктори зізнаються, тести складні, але показові. Ну, кожна людина, мабуть, індивідуальна, для кожного це по-різному. Хтось вагається, хтось нормально це сприймає. Ми зразу бачимо, хто на що здатен, скажімо так, хто може таки бути артилерістом, хтось розвідником. Наступне заняття – стати сапером. Журналістів знайомлять із розтяжками. Це найпростіше, елементарне, що таке розтяжка. Усі інструктори центру ВДВ пройшли через АТО і знають, вибухнути може будь-яка річ. У цьому кабінеті вчать саперів закладати вибухівку у будь-які побутові речі – телефон, комп'ютер, принтер чи навіть книгу. І дають спробувати на смак тротил, бо, мовляв, у саперів такий звичай. Можете не пробувати, але так дуже, звісно, специфічний вкус. Жінка багато не давай, не так зривне. Ой, таке гірке. Гірке дуже. Як якісь ліки погані, такі ліки. Курсантам центру ВДВ дають 12 годин на медичну підготовку. Головне – навчити зупиняти кровотечу та відновлювати дихання після поранення. 5-7 хвилин у нас – це максимум, то, що у нас є. Тому що стегнової артерії там 1-2 хвилини і вже критична кровотеча. Раніше десантників готували на базі Центру сухопутних військ у Десні. Але рік тому командування ВДВ вирішило створити свій навчальний центр, де готують еліту Збройних сил. Ці два курсанти з Дніпропетровська, колишні будівельники, вчаться уже місяць. Перший день, коли я сюди прийшов, побачив це все, дійсно, страх трошки відійшов, тому що якось друзі тут з'явилися нові. Так. Можна взагалі впевнено йти на ворога і нічого не боятись. У нас є з чим дати їм відсіч. Близько 10-15% всіх кандидатів ми відсіємо за різними показниками. За психологічним вивченням, за фізичною підготовкою, за станом здоров'я. У центрі підготували уже понад 5 тисяч десантників. Із підвищенням платні контрактникам охочих більше. Тому відбір жорсткий. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомир, Спецкор, 2+2.